Ось саме з таким лозунгом медики протитуберкульозного закладу провели флешмоб, аби закликати людей не нехтувати власним здоров'ям, своєчасно та регулярно проходити обстеження та робити флюорографію щороку. Адже виявлення захворювання на ранній стадії та розпочати лікування дає великі шанси на швидке одужання без наслідків. Треба знати симптоми, такі як кашель, температура, кашель, який може тривати понад 2 тижні. Температура має бути невисокою, 37,2, отак, біля понад тиждень. Але це симптоми захворювання, і якщо хворий має такі симптоми, як зниження ваги, погіршення апетиту, своєчасно звернути на стан свого здоров'я і пройти обстеження на туберкульоз. Також у протитуберкульозному диспансері до Всесвітнього дня боротьби із хворобою відзначили подяками і співробітників закладу. Серед них і Анаїда Ливанівна. Жінка з 16 років працює у протитуберкульозних закладах. Розпочинала свій професійний шлях у далекі 80-ті ще санітаркою. Пані Анаїда ніколи не боялася працювати у диспансері. В нашій сім'ї були хворі на туберкульоз, які вилікувалися і вели активний спосіб життя. І тому з туберкульозом я пов'язана була з дитинства. Ці інфекції не потрібно боятися, необхідно виконувати правила техніки безпеки, тобто обов'язково це повинні бути засоби індивідуального захисту, правила особистої гігієни, і якщо це все виконувати, то туберкульозом не захворієте, працюючи в такому закладі. Наразі у протитуберкульозному диспансері є обладнання для обстеження людей, а також усі необхідні сучасні препарати для лікування хворих. Також тут будуть надавати паліативну допомогу людям, які чекають призначення лікування. Ми сьогодні і не потрібно дивитися на кількість захворівших, тому що це говорить про виявлення. А якщо ми раніше виявляємо, ми що отримуємо? Ми отримуємо ефективне лікування. Тому ми сьогодні говоримо про ефективність лікування, яка за останній рік на Дніпропетровщині зросла майже вдвічі. Ми сьогодні вміємо і можемо лікувати туберкульоз майже без наслідків. У Кривому Розі минулого року виявили 330 хворих на туберкульоз. Це значно менше, аніж у 2019-му. Загалом по місту із таким діагнозом зареєстровано майже 1000 криворіжців. В області за рік реєструється близько 2500 випадків, виявлених вперше. А загалом у нашому регіоні майже 6000 людей хворих на туберкульоз. Тож не нехтуйте власним здоров'ям і регулярно проходьте флюорографію. Бажаю вам міцного здоров'я. Ганна Соболєва, Карина Гутяр, Олексій Васильченко та увесь перший міський.